Привіт, друзі, подивимося про футбольний поєдинок, який закінчився за рахунком 1-1. Всі два голи були забиті впродовж однієї хвилини. Джорді Кварнаце, грузинський нападник, забиває гол на 18-й хвилині. Це для нього вже перший гол у цьому сезоні. А от наступний гол був забитий на 18-й хвилині. Матіо Сойле, аргентинець, забив 9-й гол для нього у цьому сезоні.